Вітаю. Дай Бог здоров'я. Доброго дня. Скажіть, що відчуваєте сьогодні і завтра? Я розумію, свято наближається. Ви пропрацювали стільки депутатів, і ваш бренд знають не тільки в Вінниці, в Україні, а по всьому світу. Спасибо, да. Вінницький бренд «Авіс» знає дійсно не тільки в Україні. Ми поставляємо нашу продукцію і в Америку, і в Європу, і в Китай, багато де. І вона, в общем-то, пользується там заслуженим авторитетом. Які ваші найближчі плани, крім святкування дня народження? Ну, я так думаю, що поки я ще поработаю на «Авісі», хоч я вже і там не руководитель в ролі советника, но от мене там польза, я думаю, ще какая-то є. Поэтому пока есть силы, пока здоровье позволяет, поработаю. Никуда я не тороплюсь убегать от этой работы. Она мне нравится. Ви сьогодні сказали, що багато людей знаєте в цьому залі, що пропрацювали 16 років і тут, і да. Немає ностальгії за те, щоб бути депутатом знову? Конечно, как посмотрел на зал, как-то стало грустно немножко, что я уже в этом зале не работаю. Но с другой стороны, все-таки 80 лет это уже пора, так сказать, более скромный образ вести, так сказать, жизни. Хватит того, что я буду работать на «Ависе». Ну а тут я, когда надо, будет какая-то помощь, если будут обращаться, я всегда, пока есть силы и здоровье, я готов. Ну, бажаємо здоров'я, 100 років, і щоб ваша сім'я процвітала, і бренд «Авіс» теж прославляв і Вінницю, і Вінниччину, на весь світ. Спасибо. Дякую.